Вже незабаром найгарніші дівчата Сумщини будуть змагатися за корону студміс. Наразі ж триває підготовка до конкурсу. Задля омрійної перемоги учасниці тренуються кожного дня. На одну з репетицій завітали і мої колеги. Подробиці дивіться далі у сюжеті. 25 травня відбудеться щорічний конкурс краси серед вищих навчальних закладів Сумщини. Учасницями змагань є дівчата, які перемогли у конкурсах «Міс університет». Вже традиційно тематикою видовищного шоу «Студміс» стають різні фільми. Цього року конкурсантки будуть представляти кінострічку «Гаррі Поттера». Хотелось немножко волшебства, немножко какого-то колдовства даже, поэтому у нас волшебницы Хогвартса в этом году. Обязательно тематический выход девочек в определенных костюмах, не буду раскрывать сейчас все тайны. Обязательно ведущие в тематике этого фильма. Но обязательно игры со зрителями на эту же тематику и в те же игры, в которые играли в «Гаррі Поттері», поэтому нужно уже готовиться. Дівчата перед конкурсом хвилюються, проте вірять у перемогу. У кожної з них є свої козирі, якими планують дивувати суддів. Поки що хвилювання немає, але з кожним днем, чим ближче до конкурсу, тим більше хвилювання так підростає. І взагалі від репетицій я в захваті. Я дуже люблю такі конкурси, я в усіх конкурсах в університеті в себе брала участь. Учасниці конкурсу відповідально ставляться до підготовки. Щодня вони тренуються по кілька годин на день. Ви знаєте, кожен раз у нас проходять тренування, точніше, кожен день у нас проходять тренування. Настрій дівчаток дуже положительний, позитивний. Вони навіть готові прийти на 8 вечора на тренування і працювати до, можна сказати, до 10 вечора, до останнього. Звісно, устають безумно, але що не зробиш ради перемоги. Конкурсантки намагаються зробити все можливе, аби отримати омріяну корону. Тому конкуренція між учасницями просто шалена. Ну, а сейчас я вот присматриваюсь к некоторым девочкам, ну, не знаю, конкуренция, конечно, есть, она всегда есть, но чувствую, что все будет хорошо, и я жду победу, да, так. Дівчата з нетерпінням чекають конкурсу і запрошують всіх бажаючих підтримати їх. Тож приходьте та вболівайте за вашу улюбленицю. Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко, новини СТС.